Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі, селани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, і мова наша солов'їна. Україна, ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна – це щоднини сміх маленької дитини. Ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина. Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі, селани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, мова наша солов'їна. Україна, ліс і доли, ріки і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти і птахів голосочки. Україна – це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.